Прага – місто, де історія оживає, а архітектурні шедеври здивовують своєю величчю. Від готичних катедралей до барокових палаців кожен камінчик має свою власну історію. Вулички, вкриті бруківкою, ведуть до мальовничих площ і таємничих переходів. Прага – це місто, де час зупинився, а кожен куток розкривається неперевершеною красою. Відчуйте магію Праги, вдихніть атмосферу її величі і відкрийте для себе неповторність цього чудового міста. Всім привіт, вітаю вас на моєму YouTube-каналі, і сьогодні ми з вами досліджуємо Прагу. Ми маємо відмітки на карті, у нас є 2 дні. Ми складаємо маршрут, щоб охопити щонайбільше визначних пам'яток цього міста і проникнути атмосферою даного міста. Зрештою, цей самий маршрут ви зможете повторити теж. Тож, наш маршрут ми розпочинаємо з Порохової брами в Празі. Це мав бути один з 13 входів, який вів до старого міста. Але найбільшого значення ця брама набула в 14 столітті, коли король Вацлав IV побудував ось тут королівський двір. На даний момент він виконує функцію гостьового будинку. Тож, а чому, власне, називалася ця брама Пороховою? Все досить просто. В 17 столітті вона виконувала функцію складу пороху. А зрештою, один з цікавих фактів, що під час бунту в Празі, який відбувся в 17 столітті, цей порох вибухнув. І, як на диво, сама брама лишилася абсолютно цілою. Ось така цікава історія. І з того часу вона має назву Порохова брама. Тож, 190 крон коштує вхід на цю башню. Ось тут є вхід. І зрештою на ньому можна піднятися. Ну не на початку нашої історії. Ми йдемо далі. І ось я в самому центрі старого міста. На цій площі ми можемо бачити, ось тут є Тинський храм, це є католицький храм. Що саме цікаво, тут ми маємо також пам'ятник Яну Гусу, це є реформатор-проповідник чеський. А ось там далі, за цим пам'ятником, це є костьол Святого Миколая. Тепер, як можемо зібрати ці всі 3 речі в одне? Цікава інформація досить. Виходить, що колись, ще в 15 столітті, якщо я не помиляюся, Ян Гус був таким проповідником, реформатором релігії, і він протистояв католицизму. І, може, ви вже чули, пішли такі, така звана гілка в релігії, як гусити. От, вони пішли, починаючи від Яна Гуса. Сам цей пам'ятник, він, в принципі, символізує те, що на цій площі він був тут і привселюдно спалений за те, що він якби ніс єресь і протистояв католицизму. Церква Святого Миколая ось там була ось таким центром богослужіння для гуситів. А ось тут, знову ж таки, є Тинський храм, це є католицький храм. І це все тут збереглося в самому центрі. До речі, після всіх цих гусинських війн, які тут велися, костьол Святого Миколая, який знаходиться позаду мене, він був переданий католикам, і вони його, в принципі, переробили в такому стилі бароко.
дуже цікаво, тому що ми оце все протистояння можемо спостерігати, яке тут було між ними в самому центрі старого міста Праги. Не знаю, то що я наговорив, чи ви щось з того зрозуміли, але, блін, ну це цікаво. Тож, Фінський храм, вхід безплатний. Давайте розглянемо цю велич зблизька. Завжди, коли я бачу от таку штуку, задаєшся питанням, а чому не можна знімати? Я реально не розумію, чому тут не можна знімати. Тобто, типу, за це якийсь штраф або що? Взагалі церква, вона для всіх. Чому не можна знімати? Давайте попробуємо. Тож це було максимально дивно, що забороняється в церкві знімати, фотографувати. Я не знаю, я знімав, вам покажу. І, в принципі, мені ніхто ніякого зауваження не зробив. Але варто відмітити, ніхто довкола не фотографував. Тобто тільки я один такий неслухняний. А от попереду ви можете бачити астрономічний годинник, який є в центрі. І він кожну годину показує якусь виставу. Гляньте, яка кількість людей зібралася, щоб це подивитися о 13.00. Ми зараз знаходимося в 13.00 на цій площі. Тільки гляньте, там, в принципі, буде зараз така маленька вистава. Будуть ті години, які там пригати, бігати, вискакувати щось. Ну, гляньте на цю кількість людей. Загалом, що варто знати про нього, що він один з самих старих в світі, які існують астрономічних годинників. І досить цікаво, то, що він ще досі працює. Тобто він на протязі всього свого часу він працював. Так, щоб розуміли, таких як я з камерою, ось тут і ось дивіться. Ось, ось. Всі знімають. А, ось там. Є ймовірність, що я зайняв не дуже добру позицію, тому що зверху не видно. Коротше, повна хрінь, треба звідси. Нічого цікавого там не було. Не хочу я там чекати, але дивіться ще раз, яка кількість людей. О, от, оце. Я не знаю, спробую ще показати там далі. Мільйон людей прийшло подивитися на те, щоб три рази скелет подьоргав дзвончик і один раз кукурікнув півень. Серйозно. Не ведіться на це. Знаєте, куди ліпше, от, якщо ви хочете зробити, напевно, якусь круту фотку на центральній площі старого міста, почекати цей час, щоб ті всі люди, от вони пішли дивитися, як астрономічний годинник робить оцю свою виставу, а ви будете мати набагато пустішу площу в центрі. Може бути як лайфхак.
Загалом, один з цікавих фактів, що Чехія є лідером по споживанню пива на одну людину по населенню. І, в принципі, ми не будемо портити статистику. Ми теж взяли пиво і взяли подох. З таким видом. А на рахунок цієї статистики, орієнтовно 143 літри випиває одна людина в Чехії в рік. Прийшов ще до одного цікавого місця, має бути цікаво. Алхімічний музей в Празі. Вийшовши з катакомб, там де була алхімічна майстерня, повернувши направо, можна пройтись і побачити скульптуру самого відомого чеського письменника Франца Кафки. Символічним є те, що він знаходиться в єврейському кварталі, тут поряд знаходиться так само і іспанська синагога. Чому це є символічно? Тому що сам Франц Кафка, в принципі, він був євреєм. Знаходжуся біля комплексу Клементінум. Тож комплекс Клементінум в Празі, він включає в себе велику кількість будівель, астрономічну вежу. Він також відомий тим, що він має один з найстаріших університетів у світі, який був побудований ще в 14 столітті. Але конкретно я би хотів тут подивитися бібліотеку. Вона тут дуже така епічна, виглядає дуже круто. Ось спробуємо знайти вхід в бібліотеку. Ну, ось так виглядає розчарування. Тут вхід в бібліотеку, і ось він закритий. Привіт, Прага. Блін, якого фіга? Отже, комплекс Клементинум позаду. На жаль, не вдалося попасти в бібліотеку. Не написано, що вона була закрита. А може це моя помилка, що я не перевірив цю інформацію. Але виходячи з нього, цього комплексу, ви потрапляєте зразу в одну з самих відомих локацій Праги. Ось ця башня, вона веде на Карлів міст. А поряд знаходиться базиліка Святого Франциска, яку ми також відвідаємо.
Карлів міст. Основна візитка Праги. При такій кількості людей воно й не дивно. Отже, я піднявся на вежу, яка є навпроти Карлового моста. Вона оздоблена в готичному стилі. І звідси відкривається вигляд ось такий на церкву всіх святих. Збоку можна спостерігати, є базиліка, в якій ми недавно були. І ось такий краєвид на саме місто. Ну, воно то може гарна панорама, але вона досить незручна, тому що при великій кількості туристів, які тут ходять, тут дуже вузько і обережно, бо можна отак спіткнутися і підвернути ногу. А ще тут дуже низько, ось так люди пригинаються, щоб що-небудь кудись пройти. Так. Ну, а зверху досить чітко можна бачити, яка кількість людей на цьому мості. Блін, дуже багато людей. Взагалі, будівництво цього моста почалося ще в далекому 14 столітті під наказом короля Карла IV. Ось і в його честь називається дане міст. Карлів міст. Загалом Карлів міст має довжину трошки більше 500 метрів. І він налічує понад 300 от всяких от таких... Ой, перепрошую, яких 300? Понад 30. Ось таких всяких скульптур. Але при такій кількості людей дуже тяжко насолодитися цим місцем, чесно слово. Тобто сюди будь приходити потрібно дуже сильно вранці, якщо ви хочете зробити якісь класні фотографії цього моста. Або максимально насолодитися цим містом. Монумент Яна Непомуцького. Дуже популярна серед туристів тим, що потрібно прийти сюди, і всі хочуть доторкнутися до цього монументу і отримати удачу і захист від злих сил. Серед цих скульптур на мосту це виглядає саме цікаво. Того, що це виглядає, як начебто ці люди, вони якісь були работорговці. І всередині можна спостерігати, як ті люди моляться і просять, щоб їх випустили, як вони мучаються. А ось це, я так зрозумів, якийсь султан. Я не знаю історії цієї інсталяції, але вона саме цікава серед всіх. Що тут я бачу на цьому мосту? Сміх закінчився, і тут така цікава арка. Це є вже перехід, по ідеї, в район, який називається Мала Страна. Тут
хто є ще один сувенірний, давайте попробуємо в цьому сувенірному придбати сувенір. Ну, реально, мені потрібно щось купити, щоб нагадувати, що ми були в Празі. І що все-таки нам потрібно? Тож, сувенір з Праги куплено. І ми вибрали на цей раз ось такий от міст, який буде нагадувати, що ми були в Празі. А я вже на другій стороні річки Волтва. На стороні, яка називається Мала Страна. Тут є такий досить цікавий парк, по якому можна прогулятися, а люди прогулюються. Але я сюди прийшов подивитися такі досить цікаві скульптури у вигляді ось таких от гігантських дітей. Повзають на чотиреньках, а замість лиця мають штрих-код. Я не знаю, що черні автор хотів сказати цим, але точно такі самі діти є. А не знаю, ми, мабуть, не попадемо до телебашні, але точно такі самі діти є коло телебашні. Вони, в принципі, повзуть на ту телебашню вверх. Мабуть, що в майбутньому ми не маємо власної думки, власного розуму. І, не знаю, ми керуємося не якимись роботами або так. Щось таке мав на увазі даний автор. Ось там таке скупчення людей. І по ідеї це є черга. Чому черга? Зараз поясню. Черга, тому що тут є світлофор на вуличку. Це є перший раз в моєму житті, що я буду проходити через вуличку, яка потребує світлофор. Ось зелене світло. Ось ця вуличка. Ну, блін, тут реально вузько, глядіть. Тобто, ну, от стіна і ось стіна. Виходить, реальність така, що ти проходиш по цій вуличці і попадаєш в такий тупичок. В даному тупіку знаходиться ресторан «Чортовка». Ось така замануха для туристів, типу от, прийдіть, подивіться, сама вузенька вуличка, але по факту ти виходиш в ресторан. Якось так. Але це було цікаво. За те, що просто пройтися туди і назад, з вас ніхто нічого не буде питати і не змусить вас бути в тому ресторані. І ось така цікава історія поряд з самою вузькою вуличкою. В Празі. Тут є музей Франца Кафки. Але цікавим тим, що тут є ось такий монумент. Ось тут таких два молодці. Писають на карту Європи. Черні різковий парень взагалі, до того що. Блін, ну, щоб всі розуміли оце таке, ну, типу, висятись на Європу. Ну і позаду цього монументу, пісяючого, на карту Європи, тут є музей Франца Кафки. Чесно кажучи, зі всією повагою, але я не по музею. От пісяючий монумент – це цікаво. Мабуть, музей теж не дехто цікавим, але не я. Тож, продовжуючи прогулянку, тут можна рядом коло музею Франца Кафки і даних монументів, які вам показував, які пісяють на цю карту, можна знайти дуже цікаве таке місце. Тут є річка, і звідси відкривається дуже гарний вигляд на Карлів міст. Настав час заселятися. Дивіться, який прекрасний номер можна було зняти практично
центрі Праги, який обійшовся всього-навсього 120 євро. Чому всього-навсього? В принципі, це, мабуть, дорого, але ось такий варіант музейний з виглядом на собор Святого Віто і Празький град. Ще з однією кімнатою. Тобто реально дві кімнати з надзвичайно крутим виглядом. З туалетом, біде, умивальником, ванною і душовою. Коли тут звичайні хостели на одну особу коштують 60 євро, а даний готель ми зняли для двох на одну добу. Ну, я вважаю, що це дуже крута ціна. Можливо, можна знайти ліпше, якщо бронювати заздалегідь. Тому що я бронював за тиждень наперед, планував свою подорож, і я нічого не міг знайти ліпше. Тож, хорошим вибором завершення цього насиченого дня буде зупинитися в якомусь місцевому пабі, стандартно продовжити традицію чехів, випити пиво і, як завжди, замовити вепрове коліно типу проводи. Я не знаю, чи тут вони в цьому ресторані, але ось такого великого розміру це коліно. В принципі, це заліпше, це найліпше завершення дня, яке може бути в Прагі, тому що традиційна їжа, пиво. Я не знаю. Всім смачного, я теж буду їсти. І давайте це пробувати. Все пригадається, воно дуже легке, дуже розвалюється. Прям воно, ну, блін, це просто. Всім смачного і до завтра. Тож, доброго ранку, Прага, день 2. Сьогодні продовжуємо наш маршрут. І після виселення з готелю треба щось поснідати, перекусити якусь каву, бейгл. І, в принципі, можна буде відправлятися ось туди наверх, до Празького граду. Тож, в даному закладі працює шеф-кухар, який вже має зірку Мішлен. Перший раз буду пробувати щось мішленівське. І обов'язково потім поділюся враженням, чи дійсно воно було так смачно. Ось таку страву принесли. Зараз будемо пробувати мішленівське. Ну, булка у нас свіжа, але якась така пережарена, досить суха. Тут і два типи м'яса. Навіть не можу до кінця зрозуміти, яке. Ще раз. Ну, начинка сильно спасає дану булочку. Коротше, якщо б була ліпша булочка, я думаю, це було б набагато вкусніше. Хрустке м'ясо оце всередині, воно дуже круто. Також принесли лимонад з манго-маракуї. О, це добре. Це дуже освіжаюче.
то, що треба. Там ще є м'ято. Це дуже класно. Тож, прогулюючися після такого сніданку, можна зайти в парк, який знаходиться біля літнього палацу Королеви Анни. Дуже таке прикольне місце. Тут є цікавий, дуже цікавий монумент – Юліус Зеєр. Я не знаю, про що цей монумент. Ну, виглядає, це дуже круто, оці всі монументи в стіні. О, а тут ще є типу якась як піщерка кудись. Ну, дуже прикольне місце, просто прогулюючись, можна сюди зайти. Загалом виглядає, що даний монумент був тут як фонтан, то що ось отут і видно трубу, яка, мабуть, подавала воду. Ось так ці скелі були викладені, які вели ось такий рів. І та така дивна пещера, яку на початку звернув увагу. Ось тут, що вона пішла. Вона переходить. Мабуть, ось тут мало би переходити в якийсь такий, таке озерце. Ну, було б набагато крутіше, якби був цей фонтан. Але не пропустіть це місце, воно вартує, щоб це відвідати. Просто посеред рівнинного парку ви можете знайти от таку скелю, в якій знаходиться ось цей цікавий монумент. І ось, попри прогулянку цим парком, ми вже дісталися до самого палацу Королеви Анни. Тут є вхід. Ой, звідси такий гарний вигляд на Собор Святого Віта теж. Ну це крутяк. Це реально круто. Сам королівський палац виконаний в бароковому стилі. І воно надає такого багатства загалом в цьому місці. І тут є ось королівський сад. На виході з цього парку ви можете зустріти президентський будинок з ось таким от садом, якщо можна так сказати, спереду, дуже гарним. Но саме вражаюче, це є який вигляд навпроти цього будинку. Ось такий. Це супер круто. І ми вийшли на територію Празького граду. Це є, в принципі, діюча резиденція чеського президента. Він тут здійснює свою роботу. Я вже знаходжуся на площі біля Собору Святого Віта. І, в принципі, тут площа настільки маленька, або точніше сказати, Собор Віта настільки великий, що він не дуже добре влазить в об'єктив камери. Але що хотів би розказати? Цікавий факт є такий, що якщо звернути увагу на ось це кільце в центрі, то внизу з лівої сторони і з правої сторони себе увіковічили ті люди, які в принципі, мали відношення до реконструкції даного собору. Тобто це, відповідно, є архітектори і банкіри, які, в принципі, проспонсорували даний проєкт. Прогулюючись по Празькому граді,
Всі рекомендують відвідати золоту вуличку, яка називається Злата вуличка. Но ніхто не попереджає про те, що потрібно туди спочатку купити квитки. І ці квитки, ну, 250 крон. Тобто це порядка трошки більше 10 євро за вхід на ту вуличку. Ну, зараз глянемо, що ми тут побачимо. Загалом це така ремеслена вуличка при самому замку, і вона збереглася в автентичному вигляді, наскільки я розумію. Давайте так, буду з вами відвертий. Сьогодні є неділя, і в неділю собор Святого Віто відкривається о 12 годині. Ми сюди прийшли трошки раніше, так як мали час, і вирішили прогулятися по самій території. Ми побували вже на Златі у річки. В розрахунку з тим, що зменшиться кількість людей, черга на вхід в даний собор. Так, щоб без перебільшень, я просто от покажу, скільки тут є цих людей, щоб ви орієнтувались і, мабуть, не повторювали мою помилку і не розраховували, що буде ліпше. Отже, це є задня сторона собору. Звідти починається черга. І от йдемо вперед. Дем. Щось тут, а є вхід. Ну... Боже, ціла куча туристів. На жаль, я не хочу стільки чекати. Я дуже хочу туди попасти, але... не настільки, щоб я чекав таку велику кількість людей. Ну і вийшли ми вже зовсім з іншої сторони, ніж входили Празького замку, і направляємося в напрямку Страговського монастиря. Я вже знаходжуся на території Страговського монастиря. Страговський монастир – такий комплекс, в якому є різні костьоли, собори. Тобто, так само тут є в них своя власна пивоварня, де монахи варять пиво. І точно так само тут є одна з самих давніх бібліотек. Тобто, саме в цю бібліотеку ми зараз з вами направляємося. До речі, даний монастир ви могли теж бачити в фільмі «Місія неможлива. Протокол Фантом». Він тут знімався. We'll be right back.
Знову вверх, знову на вежу. Так, спробуємо скласти маршрут, який ми сюди починали брити. Вдалині, от, а не видно, ось там ми починали, де була порохова вежа. Потім ми перейшли, було видно Тинський храм, після чого ми просувалися все ближче до цього моста, який називається Карлів міст. Ми обійшли всі основні визначні пам'ятки, перейшли на Карлів міст, потім з Карлового моста. Ми, власне, вже вчора пішли ось туди вверх, і там у нас був готель. Після готелю ми піднімалися вверх, піднімалися до, трошки видно, палац королеви Анни. Ось потім ми пішли до собору Святого Віта. Обійшли так довкола через Страйговський монастир і прийшли на Пражську вежу. З цікавих нюансів наверху відчувається, як вежа рухається. Тобто ти стоїш, і якщо прислухатись, то ти відчуваєш, як вітром її колихає. Дивіться, на дану вежу є, по ідеї, два підйоми. Один з них – це є такий нижчий поверх, де зараз знаходжуся я. Я вам ще покажу, як це виглядає наверху. Але тут, де нижче, насправді мені сподобалося більше того, що немає великої кількості людей. А набагато спокійніше, і ти не мусиш стояти за вікном, і немає такої штовханини. Набагато, не знаю, легше. Вигляд, зрештою, не такий, як зверху, тому що дерева все ж таки трошки перекривають цей вигляд. Але він хороший. Що стосується історії даної вежі. В 1889 році група чеських туристів була на виставці в Франції, в Парижі. І їм дуже сильно сподобалася Ейфелева вежа. Після чого вони захотіли мати щось подібне в себе в Чехії. Вони приїхали, дали на розгляд проєкт, щоб на Петершинському пагорбі була побудована ось така вежа. І буквально за півроку вони збудували ось цю 65-метрову вежу. Даний меморіал, він є жертвам, присвячений жертвам комуністичного режиму. І ми можемо спостерігати, що чим вище, тим менше кінцівок люди мають. Це символізує собою фізичні та психічні страждання жертв політичних репресій комуністичного режиму. А ще це символізує мужність та стійкість. Ось перед нами Національний театр. Дуже цікава історія, пов'язана з ним є така, як свого часу чехи були поневолені Австро-Угорською імперією, і основна мова, яка тут використовувалася, була німецька. А для чеських людей було настільки важливим почас від часу чути свою чеську мову, тож вони всі поскладалися і викупили даний театр, щоб могли слухати вистави на своїй чеській мові. Підходжу ще до однієї цікавої пам'ятки. Точніше, це є такий меморіал, знову ж таки, Франці Кафка. І знову ж таки, автор цього меморіалу є Давид Черні. Ми зараз ззаду підійшли. Це є голова Франца Кафки. Цікавий нюанс, що вона складається з багатьох пластин, які повертаються.
І вони по черзі всі рухаються. Ось тут є інформація про те, що вона робить свій оберт один раз в годину. Це в перші 15 хвилин години. Так вийшло, що я прийшов. Вона якраз завершила свої обороти. І чекати 40 хвилин нема змісту. Ну а завершувати наш маршрут, в принципі, я вирішив одною з таких історичних і культурних пам'яток. Це є Вацлавська площа. В кінці Вацлавської площі є національний музей, який ви теж можете відвідати. Отже, я буду завершувати свою подорож по цьому надзвичайно цікавому місті. Ви обов'язково ставте лайки, підписуйтеся і пишіть коментарі. Якщо ви хотіли щось додати щодо цього маршруту, який я вам показав, сміло пишіть. Мені теж буде цікаво. От. А ми, як завжди, зустрінемось в наступному місті. Всім пока!